Щасти тобі, дитиночко моя, пожити у щасливій Україні, коли її знедолена зоря незгоди й негаразди всі відкине і засяє добрим світлом для усіх, хто в серці Україну матір має, і не для власних цілей і утіх її в роботі й слові прославляє. Щасти тобі, дитиночко моя, побачити щасливих українців, де їхнє буде все – ліси, земля. І на бандурі, скрипці і сопілці звучатимуть пісні, як і колись. Але в очах гравців не буде болю. Дитиночко, рости, працюй, молись на Україну і за кращу долю. Thank you.